Українські захисники 22 грудня знищили три російські винищувачі-бомбардувальники Су, 34 на південному напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук у телеграм. Пряма мова уночі 22 грудня 2023 року на шматку збитого шахеда із серією м'який знак отримав послання від окупантів здиохнити далі на цензурне слово. Чудова ідея. Ось вам наша відповідь. Сьогодні о півдні на південному напрямку напрямку мінус три російські винищувача бомбардувальника Су, 34. Вечного полета, братія.